ямковий ремонт не можна взагалі вважати в принципі ремонтом. Це пломбування, це оперативно протиаварійні роботи, дійсно, які немає ніякої в світі, немає гарантій на них. Завдання – збільшувати капітальний ремонт реконструкції будівництва, зменшувати ямковий ремонт. Фактично зараз цей процес вже пішов. Раніше, в принципі, на превеликий жаль, займались тільки ямковим ремонтом, і то в невеликих обсягах. Ми фактично розпочали масштабне будівництво і реконструкцію українських доріг. З часом ми змінимо, зламаємо тенденцію. Зруйнованих доріг буде все менше, а збудованих буде все більше. Просто от бачимо зараз дорогу, навіть щоб як були кошти, за один день її всю зробити неможливо. Тому ми розуміємо, що на це потрібен час. Але в кожній області, в кожному фактично районі техніка вже на дорогах і почали працювати всі будівельні компанії. Гарна конкуренція, вона вже переходить в добру якість. І відповідну якість, в тому числі конкуренцію по ціні. Наше завдання – якісніше і більше зробити. Плануємо в цьому році відремонтувати близько 30 кілометрів доріг поточним середнім ремонтом, а також однієї штучної споруди зробити реконструкцію протяжністю 40 погонних метрів. Це яка знаходиться в Костянтинівському районі в селі Сечівка. Ось такі плани.